Сьогодні вночі вчергово російські окупанти поцілили однією ракет просто в центр міста Миколаєва. На відео ви бачите наслідки руйнації на одній з центральних частин міста. Наразі всі обставини уточнюються, встановлюється тип озброєння, яке було застосовано. Урал новый, 960 км пробег. На одометре. Да, не видно. Не бит, не крашен, первый владелец, свежепригнанный. Да.